Надійний тил – це гарантія успішних дій нашого війська і запорука майбутньої перемоги України. Волонтерський рух сьогодні – це фактично другий фронт. На потреби військових без перебільшення працює вся країна. Хтось плете маскувальні сітки, хтось робить окопні свічки, зварює буржуйки, готує продуктові набори і збирає речі першої необхідності для наших захисників. Інші, попри неймовірні складнощі, день і ніч везуть все це на передову. Щодня волонтери збирають кошти на автівки, дрони, генератори та інше військове спорядження. І щодня в соцмережах ми бачимо обнадійливі повідомлення. Збір закрито, усім спасибі. І ми не втомлюємося дякувати нашим волонтерам, які разом з героями в військовій формі наближають день нашої перемоги. І представляю вам людину, якій також варто подякувати, гість із сонячного Херсону. Щоправда, з однією поправкою, що в рідному місті він вже давно не був, він евакуювався до столиці і тепер мешкає тут. Сергій Старков, волонтер, який зараз допомагає відновлювати Київщину. Вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Сергій, я знаю, що сфера діяльності ваша основна зараз – це відновлення зруйнованих будинків на Київщині. Да? Знаю, що багато ви вже зробили. І волонтери, вони такі доволі скромні люди, не дуже хизуються тим, що вони роблять. А от вас я дуже хочу попросити, щоб ви розповіли, що вже вдалося відновити. Спочатку ми почали нашу роботу з того, що розбирали завали. Це напрям, який ми робимо з волонтерами. Там, де не потрібні якісь навички, там потрібні руки, дуже багато сил, час та жага чимось допомагати. У нас таких волонтерів дуже багато. Ми збираємо людей через соціальні мережі та прибираємо ці будівлі, які були зруйновані внаслідок влучання. Чим тільки не влучали ці будівлі. А зараз вже ми пішли до будівництва. Зараз вже будуємо нові домівки, ми будуємо нові дахи, встановлюємо вікна та ще дуже проєктів є на останній пілоту. Ми, наш фонд район номер 1 знаходить іноземні фонди-донори, та завдяки цьому ми можемо ще допомагати більше і більше людям. Це добре. От, до речі, район номер 1, да, організація так називається, волонтерська. Чому так назвали? Це, здається, в нас один з засновників, у нас два Андрії засновники, в нього була організація район номер 1, щось там зв'язане з вулицею Рейтерською. Я не дуже розумію, тому що я не дуже київський. Ви кажете, що ви вже зараз почали не тільки розбирати, а й ремонтувати. Як ви знаходите ці об'єкти? Да? Чи люди подають заявки? Чи ви просто приїжджаєте до сіл, бачите, там вікон немає? Спочатку було так. Ми робили скаутінг, ми брали командою, брали наш червоний бус та їхали на ньому та шукали об'єкти, просто заїжджали до села якогось чи міста та їхали та просто шукали об'єкти. Потім вже почали зв'язуватися з адміністраціями і зараз це буває як об'єкти, котрі ми самі знайшли, просто ідучи по вулиці. Достатньо часто ми там перебираємо на об'єкті, до нас підходить хтось та просить, щоб ми йому допомогли. І об'єкти зовсім з різних шляхів йдуть до нас. Угу. А гроші на це все міжнародна допомога, так? Міжнародна допомога та багато донатів. Спочатку це були лише донати людей. Зараз вже і фонди. Великі. Я бачив, можливо, я помиляюся, але найбільший об'єкт, який ви відновили, це школа в Гостомелі. Вірно, да? Вже вдалося її відновити? Чи йде процес? Зараз ми відновлюємо дитячий садочок у Озерах. Та ще є дуже багато великих проєктів, але зараз ще я не можу про них розповісти. Вони тільки зараз узгоджуються. Тобто це ще в процесі, так? Це в процесі, так. Одну з передач бачив з вами інтерв'ю, і ви сказали, що на тому відео, що не можете приховати сліз. Здається, це сталося десь під Києвом. І це була якась історія, вас щось сильно зачепило? Та багато, от на відео видно прям, що ви... Багато чіпляючих історій, дуже, ну... Там у той самій Бучі або Гостомелі. У кожному місті є історії, які дуже цепляють. У Херсоні були історії. Я ще почав волонтерити спочатку у Херсоні. З там, 26 лютого я почав волонтерити. І там були дуже
сильні історії з людьми, котрі приходили до нас у волонтерський центр та приносили останнє, що в них було. Історія є одна про бабусю. Це було 26 лютого. Я займався волонтерством у райсполкомі у Херсоні. І це була така точка, коли всі зносили те, хто то, що міг. Не було розуміння, що треба нести. І одна бабуся прийшла, вона ледве йшла і принесла 20 гривень та кусок замороженого сала, там десь півтора кілограми. Навіть зараз в мене трохи сльоза. Тому що, ну, і каже, це хлопчикам. І тоді йшли бої за місто на Антонівському мосту. І ми намагалися їм продавати якусь їжу. Це було складний час. Ну, такий народ важко перемогти, захопити, так, коли бабуся старенька, яка ледве ходить, просто приносить їй останнє. Останні 20 гривень. Ви бачили багато міст, багато сіл вже зараз, коли відновлюєте їх. І то чули історії людей, бачили на власні очі. От як вдається вам, ну, якось реагувати, ну, не сказати спокійно на це, да, але якщо кожну історію так через себе пропускати, то буде дуже важко. Психіка блокує багато чого. Усі, ну, багато людей, які пережили дуже жахливі речі у своєму житті, а ти постійно на волонтерстві з ними спілкуєшся, вони настільки звикли до того, що сталося з ними, що психіка не витримує кожного разу до цього емоційно відноситись. І коли ти приїжджаєш і спілкуєшся з цими людьми, інколи їм і потрібно таке спілкування з людьми, які на це навіть не реагують. У мене був випадок у Бучі, коли я сидів, нас пригощали обідом на одному з об'єктів. І жінка, ну, ми їмо якісь макарони, а вона розповідає, що було в неї у подвір'ї, там був блокпост з якимись бурятами. А і вона гортає свою стрічку з фотографіями і потім розповідає і каже, це моя собака, а там мертва собака, а це мій чоловік, мертвий чоловік лежить у неї у подвір'ї, а це мій брат, і там просто у брата немає півголови, а я при цьому їм. І ми спілкуємося, і через 30 секунд після цього ми вже жартуємо. Бо якщо так не блокувати, то можна просто, ну, поїхати глуздом. Так, це жахливі речі ви розповідаєте. І я знаю, що ви теж пережили жахливі речі. Особливо, коли... Було таке. Особливо, коли намагалися вирватися з Херсона. Так? Як вам вдалося це? І що довелося там залишити? Довелося залишити свій бізнес, свій дім. В мене була база відпочинку на Арабатській стрілці. Та багато... Чого? Це місто рідне, це дім. Пережити видалось, сам виїзд був не настільки жахливий. Ну, це страшно. Я коли виїжджав, кожен блокпост – це страшно російський. Тому що коли ти проїжджаєш, ти розумієш, що з тобою можуть зробити все, що завгодно. Але для мене найстрашніше сталося саме у Херсоні, коли ми волонтерили потім після райсполкому, коли російські війська зайшли до міста. Це закрилося, я пішов волонтерити в нашу улюблену бургерну, і ми з хлопцями та дівчатами там волонтерили, і одного з днів до нас валилися чоловік 30 ФСБшників та влаштували там не зовсім гарні речі. Я досі ще не можу повністю розповідати, що там трапилося, але я пережив. Ну, я думав, що я мру, і я був дуже-дуже-дуже близько до цього. Ну, як типова праця ФСБшників, там, мабуть, всі-всі на підлогу. Так, трохи мене там побили, трохи ще деяких речей зробили зі мною. Хоча там просто були волонтери, і там були, не знаю, пакунки, да, з їжею. Там ми були просто волонтерський пункт, який видавав їжу. Ми збирали донати та розвозили їжу тим, хто потребував її. Але там була ще така річ, що сусідня кімната – це був згорівший 6 років тому офіс правого сектора. І тому... Було не дуже весело мені. Ну тут чи варто дивуватися, коли люди воюють по старих ще картах? Там старий, да? Там, до речі, оце офіс правого сектору. Потім вони вламувалися у дім, де жив ще один наш волонтер. Вони прийшли за старою адресою, там теж був офіс правого сектора, але там, ну, на тому місці вже років з 10 кафе. Ну і так постійно. Я був на допросах.
з ФСБшниками. І коли з ними спілкуєшся, ти нібито людина розмовляє з тобою на тій самій мові, ви спілкуєтесь, але нібито ви зовсім інші цінності, зовсім інше життя і жодного розуміння. Вони начебто у іншому світі живуть і не розуміють, що взагалі відбувається і відбувалось. Вони в мене питали, як ти ставишся до того, що шокується взагалі у місті до нас. Я їм розповідав, що я чесно думаю, там був такий момент, це був не один допрос. А вони ще на допити вас забрали? На допити, так. Я був на трьох допитах. На одному з допитів я годину спілкувався з ФСБшником, коли він дістав рацію, сказав, я тебе не записую, можеш розповісти все, що ти дійсно думаєш. І я думаю, давай. І почав розповідати без образ, звичайно, тому що я хотів вижити. І вони туди базувалися у будівлі СБУ. Там ти приходиш, тобі шапку на голову вдягають, і ти йдеш кудись під ручку. І ти розумієш, що їх там дуже багато, і це було... Але після того, як я висказав все, що я про них думаю, було дуже дивний момент, коли я вийшов. Мені ще о той момент повернули мої паспорти, забрали, коли був наліт на нас. Повернули паспорти, я висказав все, що я про них думаю, я вийшов і був дуже щасливий. Це дуже дивна історія. Мені російські війська видали українські паспорти та вислухали все, що я про них думаю. Дивна річ була. Але тоді ще було краще. Ми були одні з перших, кого брали ФСБшники у місті. І тому вони ще якось більш лояльніше. Вони мене били і робили жахливі речі, але потім з людьми почали траплятися гірші історії. Нас намагалися якось дуже по кримському сценарію якось до співпраці нас, до колаборації долучити. Але не сталося такого. До речі, ви кажете, що вони по старих адресах ходили, а це означає, що погано працюють колаборанти. Значить, їх там було небагато. А якщо там було багато, їх то давали якісь нові адреси? Колаборантів взагалі виявилося у Херсоні, я думав, їх буде більше, чесно кажучи. Я очманів, коли ми вийшли на мітинги, чесно кажучи, зовсім очманів, тому що я навіть не розраховував, що моє місто настільки круте. Коли така кількість людей вийшла на людей, на техніку з автоматами, техніка з автоматами, а люди з прапорами вийшли. І це дуже історична подія, херсонські мітинги, і дуже важливі для всієї країни. Я тільки потім усвідомив, наскільки це було важлива річ. Це один з показників. Та кількість людей, яка виходила на мітинги, це вже було 13 марта, був найбільший, напевно, мітинг. І на цей час вже дуже багато людей виїхало з міста. І при цьому дуже велика кількість вийшла. Це попри те, що багато людей не вийшло, тому що боялися. І було б чого боятися, насправді. Колаборантів у Херсоні виявилося дуже мало. Думаю, у нас більше ватних людей у Херсоні, ніж сталося насправді. І я цьому дуже-дуже радісний. Тобто всі ці наративи російської пропаганди, кадри, коли в Херсоні там виходять люди, які чекали «Русський мір», це все... Спочатку це взагалі були лише завезені люди звідкись, на автобусах їх привозили. Є якийсь прошарок населення, якому все рівно там... котрий готовий продатися за сухпайок. Таке є, я не можу цього сказати, що це не так. Але тих людей дуже мало. Насправді тих людей, які жили в Херсоні та любили Україну, це була переважна більшість. Тобто настільки переважна більшість, що колаборантів майже немає. Та кількість колаборантів на повну кількість жителів Херсону, то дуже малий відсоток. А що то були за мітинги? От ви часто на них ходили? Тому що ми тут бачили лише перші, потім вже була повна окупація і зв'язку не було. Дивіться, як відбувалися мітинги. Спочатку мітинги, як першого вони зайшли до міста березня. Там 3 дні все місто сиділо по домівках, ніхто нікуди не виходив, нічого не працювало. Потім якось почали люди виходити та жити якось.
Було два дуже великих мітинги, і були щоденні мітинги, але вони були не стільки великі. Я вважав, що потрібно робити там один раз на тиждень, щоб ну якомога більше людей виходило. Дуже великий мітинг був 13 березня, тому що 13 березня якраз співпало на день визволення Херсону від нацистських загарбників. Були чутки про те, що вони хочуть зробити у цей день ще як його референдум. І це так теж спонукало людей виходити на вулиці. І це було дуже великі декілька мітингів. Потім були мітинги поменше, вони постійно продовжувалися, допоки не виїхали майже всі ті, хто ходив на мітинги, допоки не почалися репресії. Там, до речі, я перестав ходити на мітинги після першого допросу. Мені сказали, що тобі не можна ходити на мітинги, бо ми будемо, цитую, починати репресії. Я очманів, коли у житті почув ну просто слово репресії. Ми будемо робити репресії. Нормально все, чувак. Ну ми 30-ті годи. Просто сталінський режим. Ну, пряма мова. Ми будемо починати репресії. Я ну в мене там щось у голові перемкнулося. Я не розумію, як це можна взагалі говорити вслух. А що означає репресія? Тобто, якщо побачать вас на мітингу, вони б вбили просто вас? Ну я не знаю. Вони не вбивали, вони били людей газом, стріляли у людей, пробив. Я не чув на мітингах, але ну жорстко стріляли ж стріляли з автомату. Був перший раз, коли вони почали стріляти. Так сталося, що я йшов прям поруч тим, здається, чи якийсь БТР, чи щось схоже. Я йшов через нього. Саме той момент, це було перший БТР, з кого почали стріляти у повітря. Але я не розумів, що стріляють у повітря. Було ну трохи лячно, вам скажу. Да. А у вас зараз є зв'язок з кимось із Херсона? Є зв'язок. Останнім часом з цим стало набагато гірше, тому що домашній інтернет відрубили. Тепер інтернет працює лише через російські сімки. Угу. Працює він дуже погано, але деякі люди, які залишились у місті, можуть зв'язатися через месенджери. Раз там на день хтось щось постить в Інстаграм у сторіс. Розповідає нам, щоб не турбували, що в місті там більш-менш все нормально. Відбуваються постійно якісь події, не дуже добрі у Херсоні. А стосовно нещодавніх референдумів, да, так званих, є якась інформація від людей, які там знаходяться? Ну, чи правда вони ходили голосувати? Ніхто, який там звичайно, це дуже смішно. Звичайно, ніхто нікуди не ходив. А, можливо, ходили ті, хто отримали російські паспорта. Їх там людей 50, напевно, на все місто. Можливо, більше. Референдумів ніхто не проводив. Реальних. Але я певен, що, наприклад, я, ну, напевно, ж проголосував. Вони ж мої паспорти забирали. Напевно, я голосував за приєднання до Росії, тому що, ну, паспорт мій в них був. Угу. І так, хоча, напевно, їм і паспорти не потрібні. Там ну, вони вже за 20 років відпрацьована так, схема, так, як так, робити так. На пеньках, так. Да, голосування. А навіщо зараз там людей, да, переселяють росіяни? Вони хочуть... Вони хочуть їм і прикритися, щоб з людьми, які виїжджають, ними прикриватися, коли привозити з ними свою техніку. Вони хочуть займати пусті домівки. Ну, це я так думаю, мені так здається. Я не експерт у цьому, але є таке відчуття, що вони просто потім будуть селитися до всіх домівок людей, які переселилися. А є якась інформація з Херсону, куди цих людей от розселяють, де вони там живуть, гуртожити? У Херсоні не дуже знаю. Я знаю, що на Арабатській стрілці їх дуже багато. Майже всю Арабатську стрілку зайняли російські війська. А людей саме зараз на інший берег Дніпра, жителів Херсону переселяють? Про них йшла евакуація. Чесно кажучи, я знаю, що багато людей поїхало. Хто куди поїхав, я не знаю. В мене не так багато залишилось знайомих у Херсоні. Uh-huh. Зі знайомих, саме зі знайомих, ніхто зараз не евакувався та і не виїхав. Тому я сказати так, щоб я був певен у цьому, не можу розповісти. Ну, просто судячи з дій росіян, да, складається таке враження, ніби вони там готують другий Сталінград в Херсоні. Там взагалі щось дуже дивно відбувається, і мені це болить, тому що я не розумію, що буде. В мене немає якихось дуже радісних
думок про це, тому що ну, вони точно не звільняють місто, його просто так не віддадуть. І просто радуватись тому, що вони ніби полишають місто, ну, зарано. Зарано. Це не так. Ви казали, що у вас бізнес, база відпочинку. Так. Що з нею, ви знаєте? Там росіяни живуть? Там росіяни живуть. Прекрасно. Ну, ви знаєте, це, можливо, якось так прозвучить, але добре, що воно хоч ціле, да? Що вони ну, в мене думка, що нехай воно буде не ціле, але їх теж там не буде. Але то все буде згодом. А що було от найстрашніше в окупації, коли ви були в Херсоні? Вічнення свободи. Вічнення свободи – це дуже дивна річ, коли ти не можеш нічого сказати, не можеш нічого зробити, ти ні на що не впливаєш на рівні правовому. Коли ти відчуваєш цю несвободу, коли ти... Ну, мітинг – це був прояв свободи. І ось тоді я її відчував, як і багато херсонців у той момент. Це було, ну, ми були сильні у той момент. А коли нас почали давити, це, ну, це дуже-дуже б'є. Мене було найбільше саме відчуття несвободи, коли ти розумієш, що тобі потрібно чистити телефон, ти не можеш спілкуватися. Ну, тобто, я коли виїхав з міста, я ще десь тиждень чи півтори не міг казати орки. А казав орки, тому що, ну, щоб не дуже чулось, тому що було, ну, не дуже. І ось ці речі, це жахливо, коли ти розумієш, що ти просто прийшли озброєні люди, які можуть тебе вбити за якесь криве слово. Вбити, побити, забрати кудись у підвал, що завгодно з тобою можуть зробити. В них немає правил. І це дуже лячно, з цим неважливо жити. Ті, хто зараз залишається у місті та робить так, щоб воно функціонувало, тому я, ну, мені дуже болить за цих людей. Я їм у якійсь мірі дуже пишаюся. Вони, ті, хто люди залишились, і при цьому вони люблять країни, чекають на ЗСУ, в них дуже, дуже багато сил виходить на те, щоб продовжувати знаходитись у місті. Є таке філософське питання, да, от мене завжди дивувало, чому в нас наші люди, да, от в Херсоні, угу, зокрема, вони виходять на БТР, автомати, багатотисячний натовп, угу, в окупованому місті, а в Росії люди просто бояться вийти на мирні площі і проти чогось протестувати, бояться кийків ОМОНа і посидіти там трохи в СІЗО. В них немає сміливості. В них немає. Вони певні у тому, що вони нічого не змінять. І це, ну, мені не зрозуміло. Тому що коли до мого міста прийшли військові, я ще зміг то зробив. Я почав волонтерити, я взяв прапор, пішов на мітинг та показував, хто у місті. Кого це місто? І ми всі так тебе показували. Ми йшли, підходили до них, спілкувалися з ними, казали їм, що навіщо ви сюди прийшли? Це наше місто, не треба ви нам тут. Ви нікого не визволяєте, це наше місто. А люди в Росії, ну, в них нема такого. Мені так здається. Ну, просто в людей там немає вже 100 років свободи, як мінімум. Згоден з вами повністю. Вони не знають, за що боротися. Я знаю, що жахливі моменти ви переживаєте завдяки тому, що пишете вірші, так, іноді? Іноді буває таке. Це допомагає? Так. Багато вже віршів от за час війни? За війну багато. Написали. Я багато років пишу вірші, а війну, ну так, зараз трохи менше. Були періоди, коли багато писав. Я ось як тільки виїхав з Херсону до Одеси, просто сидів на Дерибасівській та писав вірші один за одним. Зараз більше, ну, в мене зараз багато проєктів по волонтерству і часу не так багато, але буває там десь момент зловлю та пишу. Це гарна річ. Така сублімація правильна. До нас, коли волонтери приходять, то ми пропонуємо звернутися до глядачів, не знаю, до влади. Угу. Можливо, є потреба зараз в вашій організації в чомусь. Ви хочете щось, не знаю, попросити про допомогу? Чи є якийсь проєкт,
Треба залучити туди людей, гроші. У нас постійно багато проєктів. Якщо можете долучатися, у нас район номер один, можете знайти нас в інтернеті, можете донатити нас на фонд, у нас є рахунки, коли можна донатити. Можете приєднуватися до нас на виїзди наші волонтерські. Це дуже кльова річ. Окрім того, що ви допомагаєте людям на цих виїздах, дійсно допомагаєте. Часто це про психологічну допомогу. Тобто прибрати будинок економічно трохи дешевше, ніж технікою, людьми. Але при тому, коли ми прибираємо будинок людини, дійсно живої, і вона бачить, що 30, 40, 50, 100 людей, які за безкоштовно, без оплати приїздять для того, щоб допомогти, і з'являється просто віра в людей. І я певен, що ці люди усі, яким ми допомогли у прибиранні їх будинку, вони все життя будуть пам'ятати, як був той момент, коли приїхало 50 українців, і не тільки українців, 50 людей, які приїхали та допомогли просто так, тому що не залишили людину у біді. І це дуже важлива ще й психологічна допомога. І від цього я кожного разу так кайфую на виїздах і вам рекомендую. Це може бути один раз на тиждень, може бути один раз на місяць. Але приєднатися до нашої команди завжди можна, ми вам завжди будемо раді. Пережити гарні емоції. Як мінімум, так. І допомогти, реально допомогти. В хлопців з району один вже сумки спаковані, щоб їхати відбудовувати Херсон. Звичайно, я у місто поїду, як тільки перший БТР, якщо будуть пускати, як тільки зможу, так я туди поїду. Я буду, я і до війни не тільки у Херсоні жив, я там живу у Херсоні, Харкові та у себе там на морі, але я буду із гуманітарною місією, Херсон точно поїду і буду щось там робити. У мене є багато херсонських волонтерів, які там волонтери у Херсоні виїхали і зараз допомагають хто ЗСУ, хто як я там допомагає більше по будівництву та відбудові. Хто там таскає якось їжу у Херсону, сіру зону. Дуже багато волонтерів різнопланових, і ми зберемося одною великою командою та поїдемо робити речі вже в рідному місті. Сергій, а говорили про вірші, можливо, є про рідне місто якісь 4 рядки? Взагалі не вмію читати, вибачте, воно то є, але я не можу. От як я казав на початку, що волонтери доволі сором'язливі люди. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за вашу роботу, вам. За те, що не залишаєте людей, які зараз у біді. І ми сподіваємося і бажаємо, щоб ваша організація поїхала дуже скоро на південь. Поїдемо. І працювати, відновлювати, і відпочивати, тому що база відпочинку там є, вона чекає, сподіваюся, що з нею буде все гаразд. І ми ще раз хочемо подякувати всім українським волонтерам, які, жертвує собою і своїм спокійним життям, допомагають іншим. Хтось переказує гривню за гривною на військо, збирає кошти на закупівлю автівок і військової амуніції. Хтось плете сітки, робить окопні свічки, зварює буржуйки. Інші везуть все це на передову, даруючи нашим воїнам потужне відчуття надійного тилу. І така сама підтримка потрібна тим, в кого країна-агресорка забрала рідних, дім, усі блага цивілізації. Ми разом з нашими захисниками не утомлюємося казати їм дякую.